У житті буває всяке. У цьому ми переконуємось чи не щодня, коли відкриваємо стрічку новин. Сьогодні ж я підготувала кілька історій із буденних днів українців, але які викликають море емоцій. От, для прикладу, ситуація на одному зі скейт-майданчиків Харкова. У мережі з'явилось відео, як між дорослим чоловіком і підлітком стався конфлікт. Ти за язиком сьогодні, кермова ланєта! А ти Як бачимо, на майданчику зібралась молодь. Переважна більшість підтримує юнака, коли той почав задувати чоловіка балоном. Той все одно не відступав, йшов за підлітком. Видно, що агресивний. А ось момент, як харків'янин бере палицю і з нею рушає до юнака. Дорослого відтіснили інші підлітки. І він, судячи по відео, пішов геть. У місцевих телеграм-пабліках пишуть, що конфлікт стався не на порожньому місці. Нібито до сина ось цього чоловіка чіплялись скейтери. А тому батько вирішив розібратись із молодиками. До речі, подібна історія була і в Миколаєві. Там теж на скейт-майданчику поконфліктували підлітки із місцевим чоловіком. Так, тоді сварка переросла у стрілянину. За різними версіями, підлітки хотіли побити чоловіка, бо він їм заважав кататись. За іншою, чоловік сам поводив себе агресивно і на прохання підлітків не залишив місце для їхнього катання. Згодом з'ясувалось, що чоловік стріляв із зареєстрованої на нього травматичної зброї. А от підліток відмовився від будь-яких претензій і заяву писати не захотів. До речі, якщо ви стали свідком якоїсь події, надсилайте нам в Інстаграм. А також будемо вдячні за лайки та коментарі. А ми продовжуємо огляд надзвичайних подій. Залишаємось у Харкові. Проспект Героїв Сталінграда. Як кажуть очевидці цього інциденту, до однієї аптеки зайшов чоловік. Як ні в чому не бувало, попросив продати те-то-те-то. Розрахувався і пішов. Та виявилось, що купюри, які дав пан, фальшиві, сувенірні. Провізорка кинулась за чолов'ягою. Сама спіймати не змогла, допомогли водії, які проїжджали повз і які побачили погоню. Поки чекали поліцію, працівниці аптеки та очевидці вичитували затриманого. Як він виправдовувався, дивимось. Так не стидно, мала дочка. Ти так стоїть за 14 часов за прилавком. 14 часов стоит ребенок, понимаешь? А ты как себя ведешь? Ты же мужик. Фальшивые деньги дал. Как тебе не стыдно? Наркотическое вещество купил без рецепта. Як бачите, молодик переводив стрілки на аптекарку. Мовляв, вона продавала наркотики без рецепту. Далі чоловіка свідки передали до рук правоохоронців. Можливо, виявиться, що винні обоє? Хто знає? Переїжджаємо до столиці. Цю історію розпочну без коментарів. Тож увага на екран. Стой! Ти приїхав вже! На кого руку тримаєш? На малого? А хто, кидається? Хто кидається? А ти їдеш правильно, или що, блядь? Та какая тебе разница? Вот сейчас ты, лайка та рівень агресії просто зашкалює. Далі до водія Рено та чоловіків, які зібрались навколо, підійшов поліцейський. Він попросив у кермувальника пред'явити документи, і той продовжив сварку, але вже з правоохоронцем. Зараз я вам покажу. Я щось не зрозумів, що зайдіть швидше. Что непонятно? Что непонятно? Что вы творите? Что быстрее? Что вы творите? Объезжай велосипедиста, который по встречке. Чоловік заікнувся про велосипедиста. Це і стало, насправді, причиною усієї цієї катавасі. Утім, водій запевняє, що він його об'їжджав. А от в очевидців інша версія. Вони запевняють, Рено виїхала на тротуар і там наїхала на двоколісного, за кермом якого був підліток. При цьому водій перетнув зустрічну смугу, але наполегливо це спростовував.
Я не вижу здесь никакой стрижки. У нас смуга. Полоса у нас есть. Смуга. Недавно намалювали для таких, як ви. Ми цю смугу вже знайшли. Та й на відео видно, що це зустрічна смуга, адже нею їдуть автівки. Із юнаком усе добре, а от хамовитому, як на мене, водію поліцейські виписали штраф. Як бачите, у житті буває всяке. І курйози, і серйозні ситуації. Хочеться, щоб винні завжди отримували справедливе покарання. Водночас, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей. Бережіть себе.